Російська колона знищена біля Харкова, ну в кількох кілометрах від міста. Цікаво, що от я зауважив одну деталь. Це насправді не військова техніка, а можна сказати поліцейська. Тобто це Росгвардія або Національна гвардія Росії. Ми знайшли тут достатньо багато таких цікавих речей, як гумові кулі, наколінники, щити розплавлені. Тобто люди, які їхали на цих автівках, вони їхали вгамовувати Харків, розганяти демонстрації в Харкові. Уявіть собі, яке враження вони мали взагалі про цю війну і про те, як на них в лапках чекають в українському місті Харкові. Ну і ще одна важлива деталь. Всі ці машини були знищені під час дуже близького бою. Українці зробили засідку і таким чином вони зупинили цю колону. Наскільки я знаю, жоден з російських росгвардійців звідси не втік. Ну і цікаво, що це Приволжське регіональне командування внутрішніх військ МВД Росії. І ще ми знайшли тут ознаки того, що ці люди, вони були з Удмуртії. Ці люди, які приїхали розганяти український Харків.